Здесь, смотрите, здесь вот под машиной не видно, с той стороны там яма в пол колеса. На дорозі по вулиці Раєвського дуже великі ями і рівчаки, каже житель четвертого будинку Сергій Назаров. Через це тут не раз травмувалися люди. У нас от позапрошлом году. У нас два роки тому дві жінки-пенсіонерки травмувалися. Одна зламала ногу, а інша руку. У моєї машини через таку дорогу були побиті пороги. Багато людей відмовляються сюди їздити, таксисти, наприклад. З 1961 року проживає по вулиці Раєвського Володимир Дорошенко. Чоловік каже, коли люди почали зводити тут будинки, дорога була глиняна, і жителі самі будували її з різних матеріалів. Два тижні тому мені викликали швидку допомогу. Так швидка сюди до мого будинку не доїхала, зупинилася посередині вулиці. Та потім сказали, що більше швидка до нас не приїде. На ношах будуть носити туди нас. Тому зі своєї пенсії я купив та привіз граншлаг, адже проїхати неможливо. Насипали тиждень тому. 3000 заплатили за граншлаг і 1000 за трактор. За словами місцевих жителів, цією вулицею діти ходять до школи. Там, якщо через мостик, чуть-чуть далі, там є через місточок 55-та школа. І ось приблизно тут частина дітей ходить цією вулицею. Також всі люди ходять по дорозі в магазини, що поруч. Ну, як ходять. Хтось пливе, хтось повзе. Паралельно з вулицею Раєвського розташована вулиця Мирна. З дорогою там така ж сама ситуація, каже житель одного з будинків Віктор Кирило. Десь в 61-му ми зробили дорогу. Десь 61-го року ми зробили дорогу. Дорога була гарна. У 94-95 році нам її розрили, проклали труби і поїхали. Залишили дорогу так. Якщо робили дорогу місцева влада, то до 60-го будинку. Жителі вулиці Івана Богуна, окрім поганої дороги, скаржаться і на проблему із відсутністю дощової системи каналізації. Вулиці Раєвська та Мирна розташовані на схилі, і коли йде дощ, вода змиває весь бруд, каміння та щебінь до їх подвір'їв. Про це розповідає житель 13-го будинку Андрій Шибаєв. Після дождя я беру лопату. Після дощу я беру лопату і сантиметрів 30-40 кидаю щебня, щоб зробити рівень нижче. Тому що якщо буде наступний дощ, то все піде до мене на подвір'я. Ця загородка була заввишки метр, і останні дощі це все намили. Я хочу, щоб я не вбивав час на це. В мене двоє дітей, треба, щоб у нас була дощова каналізація. Із всіма цими питаннями жителі вулиць зверталися до районної адміністрації Запорізької міської ради по Шевченківському району та експлуатаційного лінійного управління автомобільних доріг. З 94 по 12-й рік. З 94-го року по 12-й усно знає вся Шевченківська адміністрація. Знають вже і в обласній раді, всюди. З ким не спілкуєшся, це все відписки. У 17-му році Шевченківська районна адміністрація обіцяла зробити по вулиці Мирній. Вони нам обіцяли, що 3 мільйони виділили, і у 17-му році буде зроблено. Але в листопаді привезли асфальт непридатний, висипали і поїхали. У 18-му, 19-му, 20-му році зверталися до Шевченківської районної адміністрації по всім тим дорогам на цих вулицях. Вони сказали, чекайте. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.